Політик незалежний в тому сенсі, що немає прямої партійної. Тому він міг собі дозволити і може собі дозволити запрошувати на роботу людей також політично, тобто не ставленників, не по квотам партійним і так далі. А у нас є частина людей, які прийшли з громадських організацій, є частина людей, які прийшли з бізнесу, є частина людей, які прийшли з університетського середовища, з академічного середовища. І частина людей, чиновники, які були чиновниками, звичайно, тому що інакше не можна. А дуже велика частина людей, от дівчата тут є, а дуже багато інших, це молоді, які прийшли сюди або відразу після навчання, або пройшовши стажування тут у нас в міській раді за програмою «Перший кар'єрний крок». А тут за останні ці роки було більше 4000 студентів волонтерами у різних управліннях. З нами разом працювали і лишились на роботу. Тобто середній вік, я це вже повторюю, адміністрація міського голови 20 скільки? 8-7 років. А управління культури 32 роки. Тобто це люди, у яких мотивація трішки інакша. Це дуже великі сподівання, амбіції, самореалізація. Це раз. Я прийшов з академічного середовища. В академії мистецтв навіть зараз трішки викладаю, я завідував кафедрою, їздив багато, читав лекції. Немає більш благодатної сфери, ніж освіта і наука. Знаєте, крім того, багато міжнародних проєктів. І повірте, в мене мотивація також була, принаймні точно не оце все, що ви говорите.